Для «Голосу Америки» Наталія Леонова. Чого можна і чого не можна вагітній жінці? Радять всі, кому не лінь. Лікарі, мами, подружки. Написано купа книжок, інтернет просто кишить корисними порадами. Кого слухати? Особливо, якщо багато порад, вважає автор нової книжки «Кращі очікування» Емілі Остер. Просто міфи. Мешканка Чикаго, економіст за фахом, сама мама. Емілі каже, що більшість традиційних заборон насправді можна спокійно ігнорувати. Любов Емілі до статистики підштовхнула її зробити власне дослідження на основі сотень книжок про вагітність. Я була приголомшена кількістю протирічливих порад, тому я хотіла справжніх фактів. Заборона вживати алкоголь, виявляється, нічим не підтверджена, каже вона. Я знайшла підтвердження тому, що іноді випити трошки алкоголю чи навіть бокал вина на день не зашкодить малюку. Можна пити і каву, каже Остер, однак, знову ж таки, в обмежених кількостях. А от щодо садівництва, заборона виправдана, каже Остер. Ризики дефектів при народженні зростають, оскільки можна захворіти на токсоплазмоз. Більшість педіатрів з висновками Емілі не погоджуються. Нема такого рівня алкоголю у крові вагітної жінки, який може вважатися безпечним для малюка. Адже все, що споживає мама через плаценту, безпосередньо поступає до дитини. Кого слухати, вирішувати вам. Остер лише закликає робити свої власні висновки та покладатись на здоровий глузд. Здоров'я вам! Для «Голосу Америки» Наталія Леонова.